Це проєкт бюджету участі, за нього проголосувало більше як 1300 хмельничан, і ми його виграли і придбали на ці кошти багато різних цікавих речей. Це 3D-принтер, 3D-ручки, графічні планшети, ріжучі плотери, книжки з арт-технологіями, ноутбуки для того, щоб на цьому всьому працювати, електронну книгу, ну і ще різні такі цікаві речі, які ми хочемо показати, презентувати для того, щоб люди самі могли прийти і спробувати, як воно все працює.